Людина і природа – дві площини, які з давніх-давен вважалися одним цілим. Сьогодні ми спостерігаємо тенденцію розриву цих зв'язків. Наскільки людині важливо взаємодіяти з природою та як налагодити цей зв'язок? Про це ми поговоримо сьогодні з Павлом Савчуком. Павло Савчук. Він працює на благо природи і відпочиває, намагаючись їй не зашкодити. Павло побував більше, ніж на 130 волинських озерах. Це єдина цифра, яку ми можемо назвати, бо порахувати відвідані ліси і річки надто складно. Повірте, їх нереально багато. Вітаємо вас, Павло. Дякуємо, що погодилися з нами на розмову. За освітою ви психолог. Як так трапилося, що працюєте, взагалі, так помовити, не по професії? Працюю начальником відділу екологоосвітньої рекреаційної роботи в Національному парку Цуманська пуща. За освітою, дійсно, я психолог, але так сталося, що я тривалий час займався саме таким краєзнавчим туризмом, пізнавальним, краєзнавчим на всіх рівнях. Тобто це і природа, і історія, і спадщина, якась етнографія. І відповідно, тривалий час я там публікував різні якісь такі, як туристичні оповідки чи звіти, це називається. Там з фотоматеріалами, з відеоматеріалами. Це люди читали, і так сталося, що мене запросили саме очолити цей відділ, який зв'язаний з туризмом, якби в першу чергу. Ви, напевно, дуже любите природу. Чому? Якийсь наступає такий ключовий момент, коли людина в походах, в неї щось включається, якийсь інстинкт, напевно. Напевно, ще інстинкт первісної людини, яка сиділа біля вогнища. І це десь в нашій пам'яті знайшло якісь відпечатки. Десь вони відклались, і більшості людей вони будяться через туризм. Воно щось якби пробуджується, і людина потім вже без цього не може. Їй вже треба оцей контакт з природою. Бо ми, по суті, ми ж і є частиною природи. І те, що ми якось оце розділені зараз окремо, природа, людина, це трошки не зовсім вірно. Чим проявляється ця розділеність людини і природи? Вважається, що там людство існує там пару сотень тисяч років, так, якимись там певними науковими даними. А цивілізація існує там років там 7-8 тисяч. Може, цивілізація має свої плюси і мінуси. Вона з одного боку щось людині дає і щось може і забирає. На сьогодні цивілізація забрала людини любов до природи, так? Деяких людей. Справа в тому, що тут, може, я вже якби скажу як психолог, що є якби наша якась, в кожного з нас є якась наша внутрішня глибинна природа. І людина стає нещасливою чи незадоволеною рівно настільки, наскільки вона віддаляється від цієї внутрішньої природи. Йде певне таке напруження. І здебільшого сучасна людина цивілізована, вона не розуміє цього, що вона створює напруження. Вона біжить за якимись цілями. Їй кажуть, треба в житті робити так, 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 досягати цього, сього. Вона ніби досягає, задоволення нема. Напруження є. Людина не розуміє, що ж таке. Вона шукає нові цілі. Знову, а напруження є. І людина так якби, а насправді треба відновити цю внутрішній зв'язок з цією внутрішньою природою. І внутрішнє, і зовнішнє – це, по суті, певним чином одне і те ж. Вернутись до своєї внутрішньої природи – це те саме, що вернутись десь на своє місце в цьому світі. Як особисто ваша любов до природи проявляється у дії? У дії? Спершу це, напевно, те, що я просто намагався якось досліджувати наш край. Дуже багато туристів ходять в Карпати, там Карпати сходжені вже, всі маршрути там тисячі разів. А в нас є багато маршрутів, які взагалі не ходжені, особливо водні були. І мені було цікаво дослідити це, побачити і потім якось це донести людям, що є в нас така краса, є такі цікавинки, і що насправді, дійсно, як там казав такий письменник Крашевський, що в нас тут жив, що варто звернути увагу на свій край, і ця шкаралупа невідомості розвалюється, і з'являється стільки там тисячі принад, цікавинок. Так воно і є. Скільки на теренах Волинської області ви вже дослідили місць, про які раніше взагалі, напевно, людей не знали? Насправді, в нас нема таких, в нас не тайга, щоб там люди вже зовсім не знали, але місцеві то знають, але люди там з міст, вони можуть не знати про такі місця. Наприклад, в мене є така любов до озер, яка з дитинства, напевно, до наших поліських. А так як в нас десь там біля 250 озер, там десь приблизно такі десь цифри,
то мені цікаво було бачити озера. І от мені, я якось порахував, що десь мені вдалося побувати на 137 озерах, десь така, така на цифра. На теренах Волинської області. Там десь 130 на теренах Волинської, а десь 7 там на Рівненщині, отак, а на, теж на Полісі. А до якої цифри хотіли дорости? Ні, ну мені, звичайно, хочеться побачити їх всі. І коли їдеш, для мене це кожне озеро, це як от хтось іде по хребту в Карпатах, це як вершина. Я собі маршрут ставлю, там 15 озер, так, на якомусь маршруті. І я їх беру як вершини. Ну, тобто для мене буває такі тяжкі, до них добратись неможливо до Плеса. Ну, але для мене я вважаю, що якщо я сфотографував Плесо, це вже я побував. Ще мені цікаві дуже джерела, наприклад, такі от об'єкти, як джерела. Бо вони, ну, несуть якусь таку не тільки красу естетичну, а в них ще щось така, якби є якась така таємниця, бо зазвичай, що озера, що джерела, це якісь раніше в наших пращурів були сакральними об'єктами, якимись об'єктами якоїсь такої сили чи чогось такого. Тому, можливо, це ще підсилює інтересно. На вашій сторінці у Фейсбук дуже цікаво співіснують публікації про красу природи і про її загибель. Як особисто ви сприймаєте цей дисонанс? Скажімо так, що є краса, і є інформація про те, що може статися з цією природою, і не просто природою, а з нами в цій природі, тому що ми від неї сильно залежимо. І, на жаль, на даний момент прогнози не дуже втішні. Для, по суті, вже через деякий там час, якийсь десятиріття-два, може вже початись дуже серйозні проблеми. Ми вже відчуваємо їх. І насправді, якби вважається, що зараз ми єдине покоління, яке ще може щось змінити. Далі вже буде пізно. Все. Тому з одного боку є краса природи, є не тільки краса, а це основа нашого життя, тому що насправді ми не тільки милуємося, а вона дає нам багато благ, які ми не помічаємо. І відповідно є не просто, що, скажімо так, що є природа, є страх її загибелі, як вона, ну не загибелі, а деградації, але є ще шляхи вирішення цього. І тому зараз треба зосередити якби зусилля всім на те, щоб думати над цим і втілювати це. Ви вважаєте, що якщо людина не налагодить зв'язок з природою, то саме природа чекає загибель? І чи саме через розірвання цього зв'язку природа гине? Насправді природу не чекає загибель, чекає загибель людину. Природа, вона якби стиснеться, скажімо так, вона перейде на якийсь інший рівень там балансу, щось зміниться, може там, ну, дійсно збідняться там якось екосистеми, але потім станеться так, що може з ними загине і людина. А людина загине, потім природа собі відновиться. Як ви думаєте, що потрібно робити, щоб нас не чекав такий кінець? Над цим вже люди задумались давно, ну, зокрема, були різні такі міжнародні, там різні конвенції, які спрямовували якось цей процес збереження, відновлення. Наша є планета, її ресурс, і ми використовуємо вже майже дві планети. Розумієте? Тобто ми можемо використовувати тільки одну, використовуємо вже дві. Тобто ми вже перевищуємо двічі ті межі, які ми можемо брати від планети. Відповідно, вона виснажується, і зараз на Землі живе 7 мільярдів, в 50-му році буде жити 10 мільярдів. А планета одна. Ресурс вже використовується вдвічі більше, ніж ми можемо дозволити собі. А тих людей треба буде годувати, їм треба захочеться, ну, якийсь одяг вдягнути, ще щось. А на це все треба ресурс. Вода, сільське господарство. І тут от будуть серйозні проблеми. Чи планета Земля, вона є замалою для такої кількості людей? Чи людина все-таки дуже ненаситна? Є такі думки, що для того, щоб комфортно жити було людству на цій планеті, щоб не виснажувати системи, щоб люди, зрештою, були задоволені життям, в них все було в достатку, ну, на планеті має жити десь мільярд, ну, до двох. А живе сім. Людям треба зрозуміти, що нам треба якось жити ощадливіше. Що навіть з 10 мільярдами можна жити на планеті і навіть не шкодити, ну як не шкодити, ну зменшити дуже сильно негативний вплив на довкілля. Можливо, людям прийдеться ставати веганами в 50-му році. Ви, напевно, тримаєтесь цього принципу ощадливості? Ну, принаймні, якось менше споживати ресурсу намагаюся. Ну, шкода, що інколи все-таки такі зустрічаєш думки навіть пересічних людей, які такі дуже кровожерливі насправді до природи і споживацькі.
Тобто люди мислять дуже сильно споживацьки. Нам природа має все давати. Ми маємо прийти і взяти, і все. І скільки хочемо, стільки будемо брати. І люди не думають за наслідки, і ніхто не каже, а що нам дітям наступним буде покоління. Може статись так, що це, що ми зараз жаліємося, що в Україні погано, то люди будуть згадувати, коли вони будуть мати талони на воду і на їжу, тому що її просто не буде. То вони будуть згадувати це як дуже райські часи. Насправді людина може бути задоволеною життям з набагато меншим кількістю якби якогось цього комфорта. Як то кажуть, кому мало треба, то й ближче до неба. Чим більше в нас є кращий той зв'язок з тою внутрішньою природою, тим ми будемо задоволеніші від життя. Ви часто ходите в походи і там, напевно, налагоджуєте цей зв'язок із природою? Я намагаюся його поглибити, бо дуже часто в походах, по-перше, я спостерігаю, якось не так іде час. Він йде так, як в дитинстві. Людина тоді живе більше в стані тут і тепер. Бо якщо ти в поході, ти маєш більше, от ти зараз, більше тут, не десь там, в майбутньому, в думках про майбутнє, чи в думках про минуле, а отут зараз, тут, де саме проходить життя, бо воно проходить зараз, не в майбутньому, не в минулому. А взагалі не лякає там холод, грязюка, погані погодні умови? Вас ніколи не зупиняє це зайти в похід? Воно сприймається як якась, не те, щоб перешкода, ну, як якась частина того походу. Якщо вже є ціль, то вже йдеш. Та я б скажу, що якось навіть в поході притупляються якось відчуття оцих от там болі чи якогось там голоду, якось воно так знижується, якусь чутливість до цього всього. Є якась мета, ціль, і до неї йдеш, якось менше це помічаєш. Розкажіть декілька цікавих історій, які з вами траплялися. Мені згадується, я був таке озеро Скомор'я називається, навіть назва така. Я до нього дуже тяжко добирався, я просто такі якісь вже комарі, вечір, я з велосипедом ледь через якісь хащі не міг пробратися. І потім в якийсь момент я виходжу, і тут маленький пляж, і я розумію, що я один на цьому озері. Маленький пляж, я сам, я там поставив намет, я вже був так втомлений, що в мене вже було не було сил навіть ні їсти, готувати, нічого. І я от згадую, що я в цьому наметі лежав, я так, він був відкритий, і я лежав і просто от так, ну, за 2 метри від мене озеро, і місяць вже так опускався, і ця місячна доріжка, і так лежиш, і в цей момент яке відчуття єднання зі всім. Були якісь такі випадки, що щось містичне траплялось? Були такі цікаві історії на грані такого чогось містичного. Я тоді може розповім таку історію, яка вплітається в історію мого товариша. Угу. Так би пересікається. Це був одиночний похід, таке село дуже етнографічне Стобихва в Камінь-Каширському районі. Там майже немає людей, там майже не залишилось. І я зайшов в те село і хотів заночувати біля озера неподалік села. І я там тільки одна молода сім'я була, я питаю, як туди дійти. Думаю, чи встигну я там заночувати ще до темряви. Вона каже, ви туди не йдіть, там гиблі місця. Я кажу, ну якщо дикі звірі, я не боюсь. Ні, там не тільки звірі. Каже, от мій би вам батько розказав би, він вам розкаже, не йдіть туди, бо вас ж дома ждуть. Я там заночував в іншому місці. Потім я сфотографував там такі хрести фігури. Це такі особливість нашого регіону. У нас є ці хрести фігури, в яких в інших місцях по Україні якби їх немає таких. Місцева краєзнавець розповідала, що місцеві знахарі, чи як їх там назвати, вони на якийсь там повний місяць чи що там втикають туди ножі перед тим хрестом. Щось там якісь говорять замовляння, перекочуються через ті ножі і перетворюються в перевертні. Розповім далі ще історію мого товариша, яка дуже поєднана. Коли вони теж були в поході, тільки сусіднє село поряд з Стобихва, за декілька кілометрів. Вони заночували в якогось дідуся, і він їм розказує, що ще десь там в 80-х роках, там 20-го десь століття, вони з сином пішли на полювання на кабанів, там взяли собаку, яка нічого не боялась, і десь там біля села, там десь вночі залягли, щось там, ну, в засідку сіли. І там якийсь такий звук з'явився, щось так, якісь такі то ли ричання, то ли не знаю.
І собака почав скавчати і втік. І вони щось так, трошки в них це викликало занепокоєння. І цей звук далі. Вони туди стріляють, а воно далі, звук цей повторюється. Вони кажуть, щось не те, це, ну, звір би вже втік. Навіть якби ведмідь якийсь був, він вже втікав би від пострілю. Вони почали тікати, а воно біжить поряд десь з ними. І оцей звук такий бе-бе, видає щось нове. Вони прибігли в село, побігли до хати. Там і до діда забігають, кажуть, от воно там десь речить, оцей звук, а що це? А він каже, я не чую. Він не чує. Він каже, що це не тварина, а це злоє. Він каже, треба взяти монету з непарним числом, зарядити її в цей мисливський цей патрон в гільзу і нею стріляти. Він туди встрілив тою монетою, і воно затихло. Ну, така от історія, і це сусіднє село, там історія про перевертнів з хрестом, тут куля з монетою. Я хотіла трошечки повернутися до хрестів, про які ви говорили. От що несе та символіка, яка на них зображена? Що християнство трошки з одного боку сильно витісняло те, що було попереднє, з іншого боку воно якось так хитро впліталося в якісь звичаї, коли в нас там якісь зелені свята, чи там, ми цього навіть самі не помічаємо, чи там люди кажуть, там Пасха померлих, ідуть на кладовище. Насправді це доволі таки, це ще з дохристиянських часів звичаї. Вони якось вплилися в ці сучасні. Так само це помітно на хрестах, тому що там використовується різна така особлива символіка тканини, рушників, яка йде ще з тих дохристиянських часів. Це поєднання християнського і язичницького, воно все-таки добре? Те, якими є зараз людство, ну, українці, скажімо так, це воно нанизувалось, росло багато там тисяч років, інших поколінь. І оцю, цей ланцюжок важливо все-таки, на мою думку, ну, щоб він не розривався. Бо ми тоді будемо, щоб зрозуміти, чому ми зараз тут, треба зрозуміти, як ми йшли до цієї точки. Тому це важливо для якогось осмислення себе, якоїсь там самоідентичності нас. Що б ви хотіли змінити у звичних устроях держави нашої? Що б ви хотіли змінити, можливо, саме на Волині? Є таке, якби, східне, такі, якби, ніби як прислів'я, що це китайське якось як така мудрість, скажімо так, що для того, щоб змінилось все в Піднебесній, треба змінити щось в суспільстві. Ну, налагодити, гармонізувати в суспільстві. Для того, щоб згармонізувати в суспільстві, треба гармонізувати в сім'ї. Для того, щоб гармонізувати в сім'ї, треба кожному гармонізувати себе, там якось збалансувати своє серце і розум, там ще. Ще і так. І коли це все потрошки збалансується, тоді воно саме по собі гармонізується. От така є думка. Як ви думаєте, в майбутньому ми будемо відчувати цю гармонію? Всі не одинакові в суспільстві. Одні люди більш гармонічні, інші менш. Ну, але все рівно треба із іншого боку і якісь державні, якісь такі робити, якби, заходи на рівні держави, знову ж таки, та сама екологічна освіта. Коли людям якось доноситься ця інформація, вони якось це обдумують, і це змушує змінити їх світогляд, і тоді вони інакше відносяться до тої ж самої природи. Тому є і такий зв'язок. Павло, я вам дякую за розмову. Дякую за цікаву розмову, справді. І сподіваємось, що в майбутньому все-таки природа не загине, а буде жити, і ми будемо в гармонії з нею. Дякуємо.